Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди на Харківщині одна людина загинула і ще троє постраждалих доставлені до лікарні. Аварія сталася 15 квітня близько 21:15 на автошляху Чугуїв-Старобільськ-Мілове поблизу міста Чугуєва. 41-річний водій автомобіля Renault Logan не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу руху, де зіштовхнувся з автомобілем ВАЗ-2106 під керуванням 21-річного мешканця селища Шевченкове Куп'янського району. Водій ВАЗ від отриманих травм помер на місці пригоди. Також тілесні ушкодження отримали 22-річний пасажир ВАЗ, водій і 35-річний пасажир Renault Logan. Слідчим відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 8 років тюремного ув'язнення з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого.